І знову земельний конфлікт на Кіровоградщині. На цей раз у селі Бережинка Кіровоградського району. Як повідомили місцеві, зранку фермерське господарство «Нива-2010» захопили. Невідомі назвали себе новими співвласниками. Деталі у сюжеті Марії Старости. На сполох на підприємстві «Нива-2010» забили ще у суботу, коли отримали листа від виконавчої служби. В листі було вказано, що ми повинні вернути... Що ми Бережниками являємося, ну, наше підприємство, і ми повинні повернути невідомій мені особі, ну, там вказана та особа, 7,5 мільйонів гривень. А вже після вихідних 3 травня на підприємство прийшли невідомі, які заявили, що є законними співвласниками господарства. Частку 65% підприємства нібито викупила відома фірма із Дніпра. Це ТОВ «Дніпромет», це відома достатньо компанія українська, яка займається добривом. Нові співвласники кажуть, їм перешкоджають працювати, тому й викликали у підмогу працівників охоронної фірми. Та ще й говорять, їх обдурили, бо ж підприємство виявилось із боргами. Так виходить, що борги виникли в день, коли ми фактично придбали. Тобто це так зазвичай, ну, це новий вид шахрайства з боку або омани, з боку попереднього керівництва чи власника. Тобто тобі продають, і ти вдогонку отримуєш ще борги. Звідки взялися борги і нове керівництво, співвласники товариства «Нива-2010» не розуміють. Кажуть, їхнє підприємство просто незаконним шляхом хочуть відібрати. Нікому ніхто нічого не дарував, ніхто нічого, нікого не позичав. Я вважаю ці всі дії противоправними. Я розумію, що в них тепер буде ціль це підприємство зробити банкротом. Це приблизно 3 роки вони будуть банкрутувати його. В це время не буде не оброблятися ні земля. Не буде людям на пані чого виплачуватися. Тим часом близько півсотні аграріїв області зібрались у Кіровоградській районній державній адміністрації. Фермери обурені, бо ж кажуть, ніхто із них від такого шахрайства не застрахований. Після обговорень разом з головою Кіровоградської РДА Аллою Поліщук пишуть звернення. Адресовано голові Верховної Ради, президенту, уряду, генеральному прокурору, НАБУ. Просити Генеральну прокуратуру прислати комплексну виїзну перевірку в Кіровоградський район в зв'язку з тим, що справа може мати необхідність додаткового супроводу, бо ми не хочемо, щоб це залишилось просто так. Після зібрання фермери направились у Бережинку. Безпреділ продовжується. Органи правопорядка не можуть нічого зробити, розводять руками, може бути, це завтра зробимо, наложимо арест, може через неділю, за це час можуть вивезти продукцію, техніку. От наша задача – допомогти, щоб її не вивезли і все. Ви бачите, аграрій, він вже чоловік 50 їде туди, зараз на допомогу Требіненка. На підприємстві обидві сторони вже написали заяви у поліцію. Марія Староста, Олександр Денцов, День за днем.